московського патріархату, то перший, хто виступив проти це настоятель такі московського патріархату. Тому, не дивлячись на ці дискусії, які міжконфесійні йдуть, з моєї точки зору, на сьогоднішній день я би рекомендував навіть зараз вже використовувати тіло церкви для комунікації з людьми. Що в даному випадку я маю на увазі? Наприклад, надання допомоги багатодітним сім'ям, людям похилого віку, інвалідам через систему церкви. Більше того, ну, я вже сьогодні казав, що такі речі, як програми переселення, програми оздоровлення і так далі, вони можуть реалізовувати за рахунок тіла церкви навіть в нинішніх умовах. Відтак, в даному випадку, турбота держави, турбота континентальної України про це населення, вона буде аргументувати необхідність, в тому числі цих людей, підтримувати ідею близькості з Україною. Це забезпечить постійну комунікацію, я вже не кажу там інформаційну і так далі. Мене дуже дратують такі речі, коли парламент приймає рішення про визнання актів про народження, про шлюби, про смерть там діючих структур влади. Поясню чому. Ну, наприклад, це могла б робити церква запросто. Тисячами років церква видавала метричні документи про народження, про шлюб, про смерть, а чому сьогодні український парламентар вважає, що це має робити самозванна влада, мене це дивує.